Більше 8,5 століть, а саме 879 років, гордо і непохитно височить на Канівській горі Успенський собор святого Георгія, святого Юрія. Він скромний і лаконічний на вигляд, але водночас величний і неповторний в своїй величі. Ця православна святиня є історичним скарбом з часів Київської Русі. Канівський Успенський собор був свідком таких історичних подій, що йому може позаздрити і не одна архітектурна пам'ятка світу. Канів – одне з найдревніших міст України. Усі перші згадки про Канів переплітаються з поширенням православного християнства, з розповсюдженням монастирів, будівництвом храмів на всій території Київської Русі. Історичні джерела свідчать, що в Каневі в 1097 році на одній з гір був заснований монастир, але не наземний, а підземний, на зразок Києво-Печерської лаври. Недарма ще й сьогодні час від часу трапляються провали та зниження ґрунту на Дніпровській горі. У народі зберіглися перекази, що колись в незапам'ятні часи дві церкви пливли по Дніпру. Царгорода, Стамбул. І одна з них зупинилася в Каневі, а друга в Києві. З погляду архітектури, церква святого Георгія – це класичний зразок візантійського будування 12 століття. Та в своїй структурі повторює тип Успенського собору Києво-Печерської лаври. Ви тільки уявіть собі, що цей собор збудував сам князь Володимир Ольгович аж у 1144 році. Стіни храму викладалися з попередньо змоченої у воді цегли. Вологу цеглу клали на напівсуху будівельну суміш, до якої додавали курині яйця. От саме така суміш робила стіни надзвичайно міцними. Фактично, ці стіни перетворювалися на моноліт. Біля стін саме цього собору у 1185 році готувався похід, описаний у найвідомішому давньоруському літописі «Слово о полку Ігореве». Канівський Успенський собор була, є і буде козацька православна святиня. В 1587 році козаки перевезли тіло закатованого гетьмана Івана Підкови саме для поховання біля святого собору. А також славного Саміла Кішку теж поховали саме тут. В цьому ж монастирі прийняв чернецький постриг і скінчив своє життя подвижник, побратим Івана Підкови гетьман Яків Шах. У 1672 році Канівський монастир став притулком для сина гетьмана України Богдана Зиновія Хмельницького Юрія. Це доказує нам, що Канівський монастир був у особливій повазі у тогочасних козаків, хоч у них недалеко був уже і свій Трахтимировський монастир. Повага козаків до Канівського монастиря проявлялася ще й в тому, що вони наділяли його своїм козацьким майном. Саме тут перед своїми походами брало благословення військо Запорозьке, низове у нині святого преподобномученика Макарія Канівського, котрий прийняв мученицьку смерть від бусурман-окупантів, не зрадивши при цьому православні Христові вірі. Турецькі солдати зібралися пограбувати монастир, але архімандрит Макарій не дозволив їм цього зробити, кажучи ворогам: ті скарби є тимчасові, а ті, що на небі, є вічні. Святий Макарій зустрів ворога з хрестом в руках на паперті цього храму. Турки повісили настоятеля собору за руки і за ноги між двох стовпів. Через 2 дні вони преподобномученику Макарію відрубали голову. Свідки мученицької кончини преподобного Макарія внесли його тіло святе до цього собору, в якому для безпеки і зачинилися, адже собор був як фортеця. Турки, побачивши це, обклали церкву дровами та спалили всіх, хто ховався в храмі. Коли ворог відійшов, мешканці Канева, що ховалися в лісі, повернулися до собору та стали розбирати тіла загиблих. То тільки одне тіло було знайдено в цілості і було на вигляд як живе. Це тіло преподобномученика Макарія Канівського. Він був з хрестом на грудях і з іншим хрестом у руці. У Канівському соборі також був висвячений у діякони майбутній святитель Дмитрій Ростовський.
І ще один цікавий факт. З 10 по 12 травня 1861 року у соборі перед похованням над Дніпром стояла домовина з тілом Тараса Григоровича Шевченка. Тож реалізація Шевченківського заповіту розпочалася саме в Успенському соборі. А оскільки Шевченко був неодружений, то під час похоронної процесії під воду з його домовиною від собору до місця поховання на Чернечій горі везли дівчата, а інші посипали шлях зеленими вітами та живими квітами. Можна сміливо сказати про те, що протягом століть Канів був для всіх прикладом мужності, патріотизму та благочестя. У печерах під його горами шукали усамітнення православні аскети, береги Дніпра боронили від загарбників славетні козаки-запорожці, а простий люд своїм трудом та молитвою робив місто, власне, тим, яким воно є. Маючи за плечима майже тисячолітню історію, сьогоднішній Канів – це чудова українська перлина, яка зберігає в собі скарби з нашого героїчного, літературного та духовного минулого. Ότι στον αιώνα